прильот ракети. Були ми в убіжищі, якраз прийшов ракета в місті Бахмуті. Троє погибло коло мене, двох спасли. Це те, що я пам'ятаю і бачу. 11 січня у Донецькій області під час виконання бойового завдання військовослужбовець Києва Валерій Петренко отримав поранення. Пам'ятаю, як на мене стінка впала і осколками посікло. Оце я пам'ятаю. А потім, вже, коли мене викопали, мені через 6 годин з-під завала, вже я зрозумів, що це була ракета, бо мені кусок тої ракети оставили. Боєць розповідає, як потрапив до Хмельницької лікарні. З Бахмута направили в Дружківку, в Дружківці стабілізували, потім Київ, цей Новомосковськ позашивали і тепер повністю на повне одужування відправили сюди. Так як у мене травми були дуже важкі, там пов'язано і череп розбитий, і позвоночник лопнув, а тут спеціалісти є, сказали, що тут будуть і лікувати. Валерія Петренка оперував лікар-нейрохірург Віталій Сміщук з Херсону. У Хмельницькому проживає місяць. За його словами, пораненого військового до Хмельницької міської лікарні доправили тиждень тому. Йому виконано СКД грудного відділу хребта, на якому діагностували два компресійні переломи 10-го та 11-го грудних хребців. У пацієнта, оскільки цей перелом нестабільний, то пацієнту було прийнято колегіальне рішення разом з травматологічним відділенням провести оперативне лікування, яке називається задній металоостеосинтез цих хребців, що дасть змогу пацієнту безболісно ходити. Переломи пацієнта, говорить лікар-нейрохірург, діагностували завдяки спіральному комп'ютерному томографу. Оперативне лікування тривало 2,5 години. Було задіяно два лікаря-нейрохірурги, оперуючий хірург та асистент. Також був задіяний анестезіолог і рентгенологічна служба, яка без якої це оперативне лікування не мало бути можливим. Наразі стан пацієнта середнього ступеню важкості, каже лікар. Пацієнт без неврологічної симптоматики, почуває себе добре, але тільки больовий синдром від порізів. Після оперативного лікування можуть спостерігатися ускладнення, але це вони тільки пов'язані тільки з раною. Тобто, коли зазвичай у пацієнтів, коли рана загоюється, зазвичай це 10-14 день, то пацієнти готові на виписку. Почувався ніби білий лебедь, ніби помирав. Ну, зараз таке ж саме состояння, ну, вже йде на улучшення. Ходить я міг, ну, нахиляться і все остальне, це для мене було чревато послідствами і дуже важко. Дуже важко. Тобто був страшніший дискомфорт, нестабільний позвонок, десь неправильно крутанувся, зразу ногу защемило, ну, ногу тягне. У Херсоні, каже Віталій Сміщук, подібних операцій виконував 250 на рік. За словами директора медзакладу Валерія Горбузюка, у Хмельницькій міській лікарні таку операцію провели вперше. У нас ніколи не було нейрохірургічного відділення таких спеціалістів. Набравши молодих перспективних лікарів, які двоє до нас переселилися з Херсона, вони внутрішньо переміщені особи, почали проводити нейрохірургічні операції. І одна з таких унікальних операцій, яка була зроблена буквально вчора, вона була проведена нашими молодими спеціалістами на хребті. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.